День Святого Миколая – дивовижне свято, яке так довго чекають як малеча, так і дорослі. Цей день є зайвим приводом зібратися за сімейним столом. Діти хизуються знайденими подарунками, а дорослі теж не стоять осторонь. І згадують, які дивовижні сюрпризи отримували вони, будучи ще маленькими. Ой, найнесподіваніший подарунок, напевно, це був тоді, коли батьки вирішили покласти не під подушку подарунок, а саме заховати його в будинку і зробити квест пошуку подарунка від Святого Миколая. Подъехала лошадка, и девочки работающие в прокате катали меня маленькую, да, я помню. Прожиті роки – це далеко не привід не отримати подарунки від Миколайчика. Заглядаючи під подушку, дехто також бачить маленькі, але приємні сюрпризи. А інші отримували гарний настрій від посмішок та радості своїх дітей. Без уваги Святого Миколая не залишилися й представники міської влади. Я сьогодні знайшла під подушкою кілька сюрпризів. От любимого – це секрет. От моїх дорогих дітей. Дуже красивий рисунок, який нарисував син, і обов'язково їм сьогодні поділюсь. То не знаю. Я так как-то подскочил, даже под подушку ничего не проверил. Вернусь, обязательно проверю. Я надеюсь, что я себя хорошо вел в этом году. Но самое главное, то, что я получил под подушку, это море улыбок сегодня детей. Не дивлячись на те, що за традицією це сімейне свято, яке відзначається вдома, одесити мають власні традиції. Ділитися одне з одним казковими історіями, пити теплий чай та, звісно ж, бажати всім святкового настрою. Всім щастя, сказки, щоб всі вірили в чудо і завжди оставались в душі дітьми. Хочу пожелати, щоб, звісно ж, у людей було щастя, крепке здоров'я, любов, ну, стандартний пакет. А також хочу пожелати, щоб кожен чоловік загадав собі якусь одну ціль на Новий рік і щоб вона обов'язково збулася. Здоров'я всім спільникам, Святого Миколая. У День Святого Миколая чудовий настрій гарантований абсолютно всім. Адже дорослі у цей день можуть відчути краплинку казки в своєму житті, а малеча матимуть стимул добре поводитись, щоб в наступному році Миколай знов прийшов в їх будинок.